Бачите, ви дивитесь справжні новини, тільки актуальне і цікаве. Далі у випуску. В студії з вами Вероніка Нікітіна, і ми починаємо. Ринок землі відкриють вже через рік. Так вирішили 240 нардепів. Голосувала за переважно фракція «Слуга народу» та деякі позафракційні депутати. У свою чергу опозиція виступила проти. Чим обернеться для України відкриття ринку землі та хто із депутатів від Одеського регіону його підтримав, розкаже Яна Туренко. 240 за. Не в силах приховати свою радість від результатів голосування, прем'єр-міністр прийшов підтримати законопроект про відкриття ринку землі. Як тільки нардепи проголосували за, Гончарук підняв два пальці вверх у знак перемоги. Та поки влада радіє, українці виходять на акції проти таких змін в законодавстві. Частина протестувальників навіть напала на нардепа від «Слуги народу» Жана Беленюка, який проголосував за відкриття ринку землі. Загалом підтримала законопроект майже уся фракція «Слуга народу». Серед представників Одещини від цієї фракції «за» проголосували усі. Серед інших – Артем Дмитрук, Олексій Леонов, Олександр Горенюк, Ігор Васильківський та Сергій Колібошин. Проти проголосували лише троє слугівців – Нагорняк, Мазурашу та Скороход. Більш того, Ганна Скороход одразу після голосування повідомила про затримання її чоловіка за вказівкою одного із заступників Офісу президента України. Пізніше вона звернулася до президента Зеленського із вимогою припинити це свавілля. Як ви вважаєте, як впливає Офіс президента взагалі на «Слуг народу»? По дзвінку. А вчора, власне, перед голосуванням, до прикладу, за відкриття ринку землі? Я проголосувала проти. А що вона, як ви збирали, що вам, власне, ну, скажімо так, консультували вас, в якому ключі вчора? Нам говорили, что надо проголосовать рынок земли между первым и вторым чтением, все исправим. Я в это не верю. Пожалуйста, можете, власне, назвати прізвище, хто заборонив, як це відбувалося, по дзвонику, ви кажете? Я фамилии я назвала, которые были тех людей. Я не могу сказать, кто конкретно позвонил из офиса президента, я не знаю. Но мне по сведениям, которые мне дали адвокаты, из офиса президента пошел указ на зама генпрокурора, я фамилию называла, который дал указ зам начальника полиции о том, чтобы организовали задержание моего супруга, чтобы я закрыла рот. Інформація про те, що депутатів від «Слуги народу» голосувати змушували, з'явилася і у ЗМІ. Зокрема, видання «Ліганет», силаючись на свої джерела, повідомило, що президент особисто прибув на засідання фракції в середу вранці, щоб переконати своїх депутатів підтримати законопроект. На фракції він заявив, що ринок землі – це суперобіцянка і її треба підтримати. Після розмови з Зеленським більшість фракцій прийняло рішення голосувати «за». Після голосування гарант навіть записав відеозвернення до власної фракції з подякою. Хочу подякувати кожному нашому депутату «Слуги народу». Сьогодні була дуже важка робота. Ми сьогодні зробили, я думаю, навіть і я, і ви, ми зараз не уявляємо, що. Зовсім інші емоції голосування викликало народного депутата від «Європейської солідарності» Олексія Гончаренка. Він назвав депутатів, які проголосували за закон, слугами олігархів. Також ганьбою голосування назвав представник «Батьківщини», яка виступила проти законопроекту, Олег Мейдіч. Серед іншого він заявив, що українську землю пустили на розпродаж. Більш того, фракція «Батьківщина» одразу після голосування заявила про перехід в опозицію до влади. Та найбільш яскрава реакція у нардепів від опозиційної платформи «Форми за життя». Вони перешкоджали голосування та блокували трибуну. Я впевнений, що в такому вигляді розгляд цих законопроєктів – це шлях до соціального вибуху. І це провокація внесення таким чином законів, які намагаються зламати через коліно суспільство. І ми вимагаємо ці законопроєкти зняти з розгляду. З молотка на розпродаж піде 72% території України. Воно не просто піде з молотка, а в одні руки, знаєте, як колись в радянські часи там продавали не більше кілограма ковбаси в одні руки, так тепер цим законом заплановано, що в одні руки можна буде віддати 210 тисяч гектарів землі, в тому числі з участю іноземців.
Наразі законопроект прийняли у першому читанні. Нардепи від «Слуги народу» обіцяють внести необхідні правки перед голосуванням у другому читанні. Проте опозиція їм не вірить і обіцяє боротися за зміни у законопроекті і надалі. Яна Туренко, інформаційна служба новин. Дивну реконструкцію проводять комунальники в центрі міста. В будинку на вулиці Пантелеймонівській вони повинні були зайнятися ремонтом фасаду. Втім, роботи почали проводити і на даху. Робітники зняли покриття саме під час дощів, тож квартири на верхніх поверхах затопило. На місці побувала Христина Немченко. Я ж боюсь, щоб воно, господи, не розсипалось. Знайомтеся, це Олена Юрівна. За її вікнами з літа повним ходом йде реконструкція фасаду будинку. Справа нібито хороша, але робітники примудрилися розбити жінці скло. Пошкодили віконну раму та відрізали інтернет-кабель. Він прийшов з топором, почав вирубати кабель, освобождати. Кабель повредив. Крім того, по стінах пішли тріщини, жаліється жінка. Хто буде компенсувати ушкодження, невідомо. Понятно, нужна реконструкція, но як-то треба согласовувати, ми ж живі люди тут. Чому о нас ніхто не подумав? У Олени Юрівни та її сусідки Юлі одна біда на двох. Тепер під час дощу їхні квартири затоплює. Все через те, що в жовтні робітники взялися лагодити дах та зовсім зняли покрівлю. Тож дощ йшов мало не на голову. Чому роботи почались на осінь? Літо простояло сухе, жара, ми всі вмирали від жари, роботи, ті сухі погоди. Пожалуйста, у вас було маса часу. Попала вода на техніку, слава Богу, техніки нічого не було, все висохло, ну, як би, це травма для нас, жильців, тому що ну, це теж ненормально. Второй раз був потоп, то ж саме ми збирали воду. На наші жалоби кришники говорили, що ми нічого зробити з цим не можемо, нам дали завдання відкрити кришу і зробити, ми зробимо. Перед реконструкцією людей необхідно було тимчасово відселити, жаліються місцеві мешканці, але їх навіть не попередили про проведення таких робіт. Тож тепер люди рахують нові тріщини на стелі та думають, де заховати речі на випадок чергових опадів. Христина Немченко, Денис Руть, інформаційна служба новин. На найбільшому в Україні Тарутинському військовому полігоні майже 20 років не гремлять постріли, не їздять танки і БМП, не відпрацьовують свої навички десантники. Офіційно ця територія належить Міністерству оборони України і числиться як військовий полігон. Що на цій території відбувається зараз, з'ясовували наші кореспонденти разом з представниками Одеської облради. Тарутинський степ є об'єктом природно-заповідного фонду України. Але тут не побачиш чорних журавлів чи рідкісних природних рослин. На землях, які за офіційними документами є полігоном Міністерства оборони, активно вирощують ріпак та озиму пшеницю. Працює сільгосптехніка, яка аж ніяк не схожа на військову. Жителі району разом з представниками облради та екологічною громадськістю намагаються зупинити проведення незаконних, на їх погляд, сільгоспробіт. За словами заступника голови облради Вадима Шкарівського, є звернення до Кабінету міністрів та Міноборони, щоб реалізувати законні права учасників бойових дій на отримання земельних ділянок. Ми не мали ніяких інших цілей, як-то, щоб, допустимо, там як-то цю землю либо украсти, либо ще щось. Є люди, які требують цієї землі. Їх можна как бы использовать для того, чтобы раздать, это во-первых. Либо тогда ее рационально использовать и получать какие-то средства для местных бюджетов, наполнять местные бюджеты. А то, что мы с вами видим, это чистой воды коррупция. Мешканець села Березіно Олександр Русо – один з 11,5 тисяч учасників АТО, що проживають в Одеській області. Захисник батьківщини разом з багатьма військовослужбовцями, які повернулися зі сходу України, позбавлені можливості вести приватне господарство та забезпечувати власні родини, оскільки не в змозі отримати земельну ділянку з державної власності. Виходить так, що ми стали за бортом. После всего идите сами добивайтесь, земли нету. Тут есть земля, которая опустуется и сдается в аренду, которую мы не можем получить. А есть гарантийные, да, конституционные наши права получить у каждого там до 2 гектар земли. Ну, ее нету.
Військова підготовка і вирощування сільгоспкультур – це, звісно, різні речі. Стан земель Тарутинського степу це наочно підтверджує. Подекуди нам вдалося виявити мисливські патрони, а також фрагменти снарядів, можливо, ще часів Другої світової. Але відновити полігон сьогодні неможливо, бо до кордону з Молдовою рукою подати. А щоб земля хоч якось працювала, зараз тут розташовані поля з агрокультурами та пасовища, які обробляють тіньові фермери, щоб приносити дохід власнику – Міністерству оборони, а не мешканцям сіл Тарутинського району. На сьогоднішній день Міністерство оборони заключило договори о совместній діяльності, використовує землі, совместна діяльність, тобто ці землі розпахують. І фактично це договори, я вважаю, що це договори скритої оренди, тому що ну, совместна діяльність, обробляють це, платять. На сьогоднішній день земля знаходилася в сільському совєті села Весела Долина. Сьогодні вони не отримують той доход, який вони повинні були отримати, тому що всі гроші уходять на Міністерство оборони. Використання полігону в інтересах місцевої територіальної громади – це земельні паї, розвиток сільського господарства і зеленого туризму. Величезна робота з рекультивації, близько 7 тисяч робочих місць і багато чого іншого. Одеська облрада буде робити все можливе, щоб повернути землю людям і допомогти Тарутинської райдержадміністрації поповнити місцевий бюджет, а так само вирішити низку соціальних питань. Розбите покриття та ями прикрашають в лапках двір дому за адресою провулок Мітракова 1 ось вже декілька років. Але це ще не всі негаразди. Мешканці цього будинку жаліються на дірявий дах та цвілі стіни в будинку. Усі намагання бодай якось достукатись до чиновників з проханням провести ремонт результатів не дали. Влада їх досі так і не почула. Територія біля будинку, а також сам двір – це та сама ситуація, коли не пройти та не проїхати. Може, тому тут ніколи не бувало комунальників та представників влади. Адже асфальтне покриття навкруги побудованого ще у 1952 році будинку повністю зруйновано. Але біда ще й у тім, що будівля розташована на сувному схилі з боку Ольгівського узвозу. При цьому ніяких ремонтних робіт тут не проводилося довгі роки. Нашому дому 67 років, він построєн в 1952 році, і платимо ми по 2008 квартир. У нас ніяких задолженостей немає, нас дуже порядочні люди, всі платять срок. 2000 гривень в рік – це 25 тисяч гривень, в місяці 25 тисяч в рік. І нічого, от я уроженка цього дому, мені було 2 роки, коли ми з батьками сюди переїхали. Я тут живу 67 років, ніколи нічого не робилося. Грунт дощами і притаєні снігу змивається, будинок дає осадку. Людям, щоб пройти до свого під'їзду, треба перестрибувати яму, адже з кожним днем стає все глибше і ширше. Тим часом чиновники заявляють, що в плані на поточний рік ніяких ремонтних робіт не передбачається. Так само, як не передбачалося у 2016, 2017 та 2018 роках. Як же потрапити в цей таємничий і нікому невідомий план, запитують одесити. Городські дороги відповідають, що у нас немає в плані, що немає фінансування на цей рік, на наступний рік знову немає фінансування. І це 16-го року. Ви можете подивитися. Дом стоїть на ползневому склоні, дождями, стає снігу, все смивається, весь ґрунт, ґрунту вже немає. Ось, дивіться, яка яма образувалась. Ось тут Людмила Івановна і я, ми пенсіонери. Я вже в цьому році 4 рази падала, розбивала ноги. І це просто катастрофа. Звісно, одесити намагаються своїми силами привести до ладу та частково роблять ремонт за власний кошт. Але відсутність асфальту та просадка будинку – це ще не все. Старі дерева теж руйнують покриття. Коріння відривають дорогу, а сухі гілки крони ламають і без того крихкий дах. Корні повилазили, асфальт все розміло і уходить. Усього. Ну, це ж от видно по цих стеках усіх, що воно все плює туди. Ну, все временем, скільки воно буде і що терпіти, хто його знає. На жаль, машина міськзелентресту заїхати до двору через арки і великий ухил не змогла. Тому поламані сухі дерева так і залишилися загрозою для життя перехожих. Ганна Волошина, Денис Руть, інформаційна служба новин.
Розумний годинник, роутер, чайник та інші сучасні гаджети можуть слугувати інструментом для кібератак. Про це повідомили під час засідання круглого столу фахівці з інформаційних технологій. Це може зашкодити великим компаніям, корпораціям чи навіть маленькому бізнесу. Адже за допомогою гаджетів, які нібито повинні допомагати людині, злочинці можуть дістати корпоративну інформацію. За словами експертів, до 2020 року 25% всіх кібератак будуть йти від так званих розумних речей. Поскольку інтернет вещей розширяє свою сферу деятельності і влияння, то вредоносне програмне обеспечення для таких устройств, оно буде розвиватися, оно буде розробатуватися і далі. І дуже важливо розуміти, що навіть безпечні з виду устройства можуть в собі нести таку ж опасність, як і, в принципі, реальний чоловік. Чим більше появляється на ринку тих самих устройств различних брендів, без прив'язки к стране и производителю, но не каждый бренд будет стремиться обеспечить свое устройство достаточными средствами интернет-безопасности, так, чтобы ваш дом, в общем-то, был действительно безопасен. Директор зоопарку Ігор Беляков презентував одеситам свою книгу. Літературний твір у жанрі фентезі автор писав з 2008 року та нарешті видав тиражем у 1000 екземплярів. Поки юнаки, а саме на дітей розрахована книга, зможуть взяти її для читання у філіалах бібліотеки Івана Франка. Та зовсім скоро книга з'явиться і на прилавках книжкових магазинів міста. Несподівано, директор одеського зоопарку, окрім своїх музичних талантів, має ще й літературний хист. Впевнитись в цьому змогли всі охочі, які пройшли в зал бібліотеки імені Франка. На презентацію першої книжки Белякова «Лічний кодекс». Видання в жанрі фентезі на 140 сторінок та тиражом в 1000 екземплярів автор презентував особисто. Книга о человеческих возможностях, книга о том, что в каждом из нас скрыт потенциал, мы не знаем о нем, он у нас дремлет, и мы можем его раскрыть, и книга о порядочности, о ценностях, но все это представлено в такой детективно-фантастической форме. Як зазначив літератор, початківець, ідея створення твору виникла більше 10 років тому. Першу частину він почав писати ще в 2008 році. Та закінчити історію не виходило через брак вільного часу. Деякі деталі в книзі, за словами автора, наближені до реальності. Наприклад, адреси з реальними номерами та будинками. Тоді як персонажі не є прототипами реальних людей. На мой взгляд, очень такая глубокая мысль скрыта в этом произведении, что каждый человек, прочитав его, я думаю, поймет по-своему и, наверное, сделает какие-то свои выводы из этого произведения. Но мне, на мой взгляд, мне очень понравилось, и я считаю, что свой личный кодекс нужно действительно иметь и стараться его придерживаться. Зовсім скоро книга з'явиться і на прилавках міста. Презентація ж першого примірника пройшла під бурхливі овації та під пісні з кліпів директора зоопарку. В кінці вечора – традиційна автограф-сесія та пісня «На біс». А для мене милее ёж, этот звір такой хороший. Он шикарен, он пригож, он красивее, чем лошадь. Ольга Глечик, Денис Світліченко, інформаційна служба новин. Таким був цей день очами наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій, які турбують наше місто та регіон, телефонуйте або пишіть нам у Фейсбуці. Станьте частиною нашого нового випуску. В студії була Вероніка Нікітіна. Побачимось.